Вітаю, мене звати Мирослава Вербищук. Сьогодні ми спілкуватимемось із політичним та громадським діячем Дмитром Співаком. Я рада вітати вас. Це навзаєм, я теж радий вітати вас. Доброго ранку, чи доброго дня, чи доброго вечора. Не знаю, як це буде, але я вас вітаю теж в цьому чудовому місті. Рада бачити на Закарпатті справжнього одесита. Дякую за справжнього одесита. Дійсно, я дуже-дуже давно хотів, тому що дуже багато років тут не був і дуже приємно вражений тим, що я тут побачив. Велике чудове місто. Я думаю, що ми про це з вами ще поговоримо окремо. Але дійсно, знаєте, коли от із Одеси ти потрапляєш в якесь інше місце нашої країни, ти розумієш, наскільки велика країна, наскільки чудова країна, наскільки різна країна, наскільки різноманітна країна. І наскільки ми, я маю на увазі там політики, журналісти, наскільки ми іноді навіть не цінимо те, що маємо, не уявляємо собі, наскільки це важливо, коли різноманітна країна може бути сильною і єдиною. От знаєте, таке парадоксальне явище. Різноманітна, але єдина. І ось, коли потрапляєш і їздиш, я багато їжджу по країні, там Дніпро, Харків, Київ. Ви правильно сказали, що я з Одеси сам. От 2 дні я перебуваю на Закарпатті. Ну, це чудово. Знаєте, взагалі хочеться сюди приїхати десь відпустити і провести якийсь час вільний там з родиною. Тому що, ну, дуже красиво. Ну, сьогодні ви на Закарпатті перебуваєте, так розумію, не з туристичним візитом. На жаль або на щастя, так. Знаєте, хочеться, безумовно, все зробити разом, але не завжди виходить. Ні. Насамперед, я сюди приїхав на запрошення міського голови, мера міста Мукачева Андрія Балогі. З багатьох причин ми з ним спілкувалися. Мені було дуже цікаво ті експерименти, позитивні експерименти, які відбуваються сьогодні в місті. Особливо мені було цікаво все, що стосується такої проблематики, як охорона здоров'я, такого напрямку життя, як охорона здоров'я. Ви ж розумієте, що сьогодні, ну, так звана реформа, не знаю, хто її розуміє, хто її не дуже розуміє, але незважаючи на те, що є якісь напрямки, пов'язані з децентралізацією сьогодні, система охорони здоров'я, вона достатньо централізована. І, безумовно, є питання, які залежать від місцевої влади. І ось те, що відбувається вже там 2-2,5 роки в Мукачево, на мій погляд, заслуговує достатньо серйозної уваги. І коли ми вчора спілкувалися, я відвідував пологовий будинок, я для себе узнав дуже-дуже багато цікавих речей. І стосовно того, що практично забезпечено все ліками, да, що практично для кожного, хто потребує цьому, робляться якісь операції, да, за місцевий бюджет. І таке інше, і таке. Тобто дуже багато речей, які мені дуже сподобалися, і, безумовно, це заслуга. Про це треба говорити. Я взагалі дуже часто критикую владу, будь-яку владу, центральну, регіональну, да, з точки зору опозиційного політика. Але треба, знаєте, критика не повинна бути агульною. Якщо є досягнення у когось, да, у якогось керівника, у якогось органу місцевого самоврядування. Про це треба говорити. І такий досвід, який я побачив в Мукачево, досвід стосовно соціальної політики, досвід стосовно надання послуг того ж охорони здоров'я, виховання, відношення і ставлення до молодих талановитих людей, спортсменів, діячів і таке інше. Слухайте, цей досвід треба передавати. І я навіть, от, користуючись на сьогоднішньою можливістю, я навіть хочу запропонувати меру міста Андрію Балогі щось провести в Мукачево, якийсь форум національний, да, інвестиційний форум або форум місцевої влади, або регіональний форум місцевих ініціатив, і розповісти, розказати про цей досвід, да? Як можна в місті, керуючись законом про місцеве самоврядування, як можна налагодити все, щоб воно все працювало. Та, напевно, я так розумію, треба просто мати бажання, мати мету, мати мрію, мати якусь відповідальність. І ще раз, от почав з бажання і закінчу з бажання. І головне, це потрібно мати бажання щось зробити
на тому місці, де ти працюєш. І багато в чому вдається це робити міської владі, і я дуже задоволений, це дуже цікавий досвід. Я буду про це говорити на загальноукраїнському рівні, я буду ставити в приклад Мукачева і систему охорони здоров'я як приклад, виступаючи на різних майданчиках, на різних телеефірах. І більш того, я навіть хочу запропонувати іншим керівникам місцевого органів місцевого самоврядування приїхати сюди, побачити, почути, пощупати, як кажуть, як це все відбувається. Практично все. Знаєте, я так вчора сказав на зустрічі, коли ми говорили про це, що тут з точки зору надання послуг медичних, тут практично одночасно соціалізм і розвитий капіталізм одночасно. От якось так. І це треба працювати і прагнути до цього. Мені сподобалось. Я не знаю, як мешканцям міста, хоча я з багатьма теж вже встиг поспілкуватися, але я бачу, що люди з розумінням ставляться до того, які плани, які стратегічні погляди є у керівників міста. І це, на мій погляд, це дуже важливо, це комунікація. Да? От ще один приклад, якщо дозволити, там 30 секунд. Да? Ми вчора гуляли містом з Андрієм, да? І я йому говорю, ти без охорони, да, гуляю. Ми зайшли там, десь випили каву, дуже красиві люди, красиві дівчата, кафе, сонце, гарна погода. І ось, да, мер міста, ми ходимо, гуляємо, п'ємо каву, спілкуємося з людьми, хтось до нього підходить, щось він запитує. Тобто він обізнаний проблемами міста, він обізнаний проблемами людей. Це важливо. Це найважливіша річ, на мій погляд, всієї системи місцевого самоврядування, коли є комунікація між міською владою і громадянином. Це головне. І ще, що сподобалося, що є стратегічні плани, да? Стратегічні, великі плани. Я маю на увазі аеропорт. Да, я маю на увазі там перебудову там пологового будинку або міської лікарні. Бачите, я вже обізнаний проблемами Мукачева. Тому це гарна річ, коли є мета, коли є до чого прагнути, коли є поступовий алгоритм якихось дій. І взагалі Мукачево – це європейське місто, тут нема про що сперечатися. І я бажаю вам, бажаю місту, щоб кількість туристів, які відвідують ваше місто, з кожним роком збільшувалась. Я знаю, що вже там 300-400 тисяч на рік. Я вам бажаю, що десь приблизно через 3-4 роки, щоб ця цифра, і ми там, якщо зустрінемося з вами в цій студії, перевалила за мільйон. Дякую вам. Цікаво почути, чи ви стежили за подіями на Закарпатті до цієї поїздки? Ну, ви знаєте, дійсно, це є проблема інформаційного простору України. Знаєте, коли немає скандалів, ми мало про кого та про що чуємо. Да? Сьогодні таке життя, що в Києві на рівні там центральних засобів масової інформації. Або якщо говорити про Одесу, то регіональні засоби масової інформації. Ми мало отримуємо, я вам чесно кажу, ми дуже мало отримуємо якоїсь інформації, змістовної інформації, да, про життя інших регіонів, про проблеми інших регіонів, про досягнення інших регіонів. Да? Тобто ми знаємо, що Закарпаття – це чудовий край, що тут багато людей їдуть відпочивати з різних куточків країни. Це ми знаємо. Але які проблеми, да, які суттєві труднощі, з якими ми це, про це дуже-дуже мало знаємо. І це є теж проблема ось такої, знаєте, міжрегіональної комунікації, щоб ми часто зустрічалися один з одним, щоб ми, і не тільки на рівні керівників, а й на рівні місцевих діячів, на рівні журналістів, на рівні просто людей, які займаються бізнесом, які займаються там, не знаю, якою політичною діяльністю. Треба частіше зустрічатися і обмінюватися інформацією. Коли ми будемо, тоді ми будемо обізнані, і тоді нам буде легше розуміти один одного. Тоді, напевно, ми будемо вже будувати, формувати в країні якийсь, знаєте, єдиний гуманітарний простір.
тому що я почав з цього, що дуже різноманітна країна, але це ж чудова річ, коли різні традиції, різна історія, але як це все можна об'єднати в єдину потужну європейську державу і в єдину гуманітарну політику. Ось чого, на мій погляд, немає в країні вже багато-багато років, це єдиного державного погляду на майбутнє гуманітарного простору України. Ось сказав, а? Треба записати. Чому питаю? Бо, власне, на Закарпатті вже кілька днів тривають акції протесту. Так. Місцеві жителі Іваноградівського району перекрили важливу дорогу, тому що, як завжди, основна проблема – це те, що в нас погані дороги. Жителі взагалі обурюються через те, що обласна влада ніяк не реагує на їхні акції протесту. Чи чули ви про такі події? Чи вже набуло це такого розголосу, що і в Одесі про це знають, і в Києві про це знають, і треба щось робити, і щось вирішувати? Скажу вам так. Безумовно, проблема кожного окремого громадянина або кожного міста – це проблема турбує і стосується в основному мешканців цього міста або регіону. Це регіональна проблема, яка не є якимось випадковістю. Да? В кожному регіоні сьогодні люди перекривають якісь дороги, протестують, виходять на акції протесту проти тих чи інших дій регіональної або місцевої, або центральної влади. В даному випадку це стосується дороги. Я чув про це вчора. Я не знаю всіх механізмів, всіх тонкощей, да, початку цієї історії, про що йдеться. Я не можу це коментувати. Але якщо говорити загалом, да, про стан доріг в нашій країні, то ми займаємо 115 місце в світі за якістю доріг. Ну, слово «якість» можна поставити в лапки. І незважаючи на те, що дуже багато гастрольорів, реформаторів приїжджають до нас, і в даному випадку я маю на увазі керівників там «Укравтодору», зараз цю посаду займає Славомір Новак. Уж не знаю, чим він там запам'ятався в Польщі, коли працював, але стан доріг в Україні жахливий. І це, повірте мені, стосується не тільки Закарпаття. Це загальна проблема, яка стосується, наприклад, там, державної траси державного значення, там Одеса-Київ. Це стосується будь-яких інших доріг та трас. Тільки Омілян там щось розповідає про Hyperloop, про досягнення майбутнього. Я вже не знаю, де він там це начитався, але поки я б йому порадив би починати не з Hyperloop'а, а з доріг в тому числі на Закарпатті. Це перша частина відповіді. Друга частина, що стосується керівників і вашої обласної адміністрації, ця людина достатньо відома в країні. Давайте почекаємо, що і як він скаже, а іноді він каже так, що про це чує вся країна. Головне, щоб він не просто щось сказав, а головне, щоб він почув людей, прийняв рішення і зробив те, що хочуть люди. Тому що сьогодні, знаєте, все ж таки треба не просто там гаслами спілкуватися, а треба дослуховуватися до людей і робити якісь кроки назустріч. Тоді це буде, знаєте, двосторонній рух. Да? Будь-які співвідношення там і комунікація, знову ж таки, між владою та суспільством – це двосторонній рух. І знаєте, коли я говорю про... От там часто я виступаю в своїй програмі, я дуже критично ставлюся до влади, іноді критикую жорстко там і президента, його оточення, там олігархічні якісь клани, парламент і таке інше, міністрів різних, і мене запитують іноді, моє ставлення до прем'єра Гройсмана, да, чому і таке інше. І я говорю, знаєте, по-перше, от моє ставлення, да, до прем'єр-міністра. Ну, по-перше, я знаю Володимира Борисовича з тих часів, коли він працював мером міста Вінниці. І треба бути відвертим, да, я говорив вже про те, що критика не повинна бути огульною. Да. Тобто він був достатньо успішним мером міста, і там були достатньо позитивні перетворення. Да. І розвиток місцевого самоврядування, Вінницю нам ставили в приклад багатьом там, да, людям. Я був тоді депутатом місцевої ради, да, міста Одеси. Працювали, ми їздили, дивилися, переймали
досвід і таке інше. Потім, коли Гройсман став віце-прем'єром за питання регіональної політики, треба теж визнати, що ця реформа, яка зараз діє в країні, тобто реформа децентралізації, це започатковано їм. Це треба визнати. Я взагалі вважаю, що це практично єдина реформа, яка діє. Я розумію, що в місцевому самоврядуванні є проблеми, депутати варують, крадуть, корупція, і все це зрозуміло, є недосконало, все це зрозуміло, але реформа місцевого самоврядування і децентралізація влади, вона все ж таки рухається вперед. Да? Ну, а сьогодні, що стосується системи влади в країні, то я можу сказати, що з одного боку, так, прем'єр-міністр начебто відповідає, є відповідальність, відповідальною людиною за всю економічну політику, за весь стан економічної в країні. А з іншого боку, оцей дуалізм влади, коли ти не розумієш, а хто в країні головний, да, чи президент, чи прем'єр, як формується конструкція уряду, да, квотний принцип, хто чий міністр і таке інше, то я думаю, що дуже, дуже важко бути сьогодні прем'єр-міністром і відповідати за все в країні, за всі реформи, з одного боку, ти відповідати повинен, а з іншого боку, ти не маєш можливості сформувати свою команду. Ну, ми ж з вами розуміємо, що там переважна більшість міністрів, вона потрапила, до уряду там з різних квот, да, це парламентська коаліція, там президентські якісь, таке інше. Тому я можу таким чином сказати, що, на мій погляд, сьогодні треба говорити не тільки про розвиток місцевого самоврядування і регіональної політики, а й треба щось робити і вибудовувати якусь нову конструкцію влади в країні взагалі, якусь нову конструкцію державного управління взагалі. І щоб закінчити, от ми там почали з вами про прем'єр-міністра, про уряд і таке інше. Так, можна започаткувати будь-які реформи. І можна, і треба нести відповідальність за це, але це можна буде зробити тільки в тому випадку, коли ти, якщо ти є прем'єр-міністром України, маєш право і можливість формувати свою команду, да, якісь цілі, якісь завдання ставити там на достатньо великі промежуток часу, і тоді дійсно ти можеш відповідати. А коли всі антикорупційні органи тебе не підпорядковані, коли там керівники держпідприємств «Нафтогаз», «Укравтодор», там, я не знаю, «Укрзалізниця», коли це все люди, які призначені з якимись там, по якимось квотам, а люди, ми з вами, прості люди, во всьому будемо пробувати звинувачувати там керівника уряду, це теж не дуже правильно, і це отакий, знаєте, парадокс конструкції української влади. Тому давайте подивимося, як це все буде відбуватися. Скоро вибори, але дуже важливі вибори, я маю на увазі президентські, і парламентські вибори, але я 100% впевнений, що треба змінювати загальну конструкцію формування державної влади і інститутів державної влади в країні. Справді, скоро вибори, і в Україні вже почалася передвиборча метушня. До прикладу, на минулому тижні на Закарпатті і на Львівщині відбулася майже історична подія. Відкривали Бескидський тунель. Я думаю, ви так само спостерігали за цим дійством, на який з'їхалася вся гілка влади верхня, і президент з міністрами. Чи не здалося вам це трошки перебільшеним таким шоу на показ? Ні, ну все, в вашому питанні вже є відповідь, ви 100% праві. Ну все шоу під назвою «Вибори» почалися, три крапки. Тому ми ж тільки гаслами боремося там з комунізмом, декомунізація. А розрізати червоні стрічки – це ж нас за все. Да? Ми будемо зараз розрізати всі ці стрічки, ну, починаючи від великих проєктів, там Бескидський тунель, закінчуючи там, я не знаю, аптекою, дитячим садочком або там засипкою ямки якоїсь во дворі і таке інше. Це наш менталітет політиків. Це по-перше. По-друге, що стосується конкретно цієї події, я вам можу тільки навести три цифри і більше нічого не буду говорити. Так, з одного боку, це позитивна подія, да? Більш ніж 5 років будували цей тунель.
Згоден з вами. Це здорово, це класно, це чудово, можемо поаплодувати. Як кажуть деякі наші політики, це наша чергова перемога. Ми ж живемо з вами між перемогами та зрадами. Да? Це чергова перемога. Але три цифри. Значить, 1700 метрів, 5 років, 150 мільйонів євро. Запам'ятайте це. Чехія, аналогічний тунель. В 2,5 рази більше, там десь 4,5 кілометри, а не 1700 метрів. 3 роки будівництва і та ж сума грошей – 150 мільйонів євро. Який висновок? Здогадайтесь самі. Скільки вкрадено і скільки часу вкрадено і скільки грошей вкрадено. Тому з одного боку так воно сталося, ця подія позитивна, а з іншого боку ця колосальна корупція, яка існує в державі, і про що вже говорять і західні партнери, і західні старші товариші, як кажуть, да? це просто гробить країну, це руйнує країну, тому що, знаєте, корупція рознь. Сьогодні корупція вже досягла таких, знаєте, меж, таких якихось кордонів, що такого не було ніколи. Тому це подія, ще раз хочу, щоб мене правильно зрозуміли, це безумовна подія, але знаєте, коли за останні там 4-5 років ми взагалі нічого не збудували, окрім цього тунелю, то треба замислюватися, чи може держава так далі існувати, коли там проходить 4-5 років, весь світ допомагає нам, ми отримуємо якісь кредити, якусь допомогу, всі хочуть допомогти Україні, окрім самої України. Всі нам хочуть допомогти, але ми постійно сопротивляємося російською мовою і не хочемо приймати цю допомогу. Це якийсь такий парадокс український. Окрім своєї громадської політичної діяльності, наскільки я знаю, ви так само є ведучим на одному із центральних телеканалів. Ваша програма є досить такою гострою, тому що ви, ну, в програмі ви суб'єктивно оцінюєте всі події тижня, що відбулося. Як ви гадаєте, можливо, збоку сидіти так краще і критикувати владу? Можливо, ви хочете зараз піти у велику політику і самостійно почати щось змінювати в нашій країні? Чи краще залишитись осторонь і так само здалі збоку критикувати все, що відбувається? Поскольку ви затронули мою програму «Суб'єктивні ітоги», то я тоді теж перехожу на русский язик, я там веду на русском языке. Кстати, тем самым мы продемонстрируем, да, что мы можем общаться друг с другом разными, на разных языках, и что это не есть проблема, да, эту проблему создают и формируют политики. Замечательный вопрос вы задали, я вам по-одесски отвечу, безусловно, критиковать власть легче, это совершенно очевидно, понятно для всех, быть в оппозиции вообще легче, чем быть властью, не только в Украине, а вообще, да, потому что, особенно в Украине, потому что наша украинская власть дает тебе такое колоссальное количество материала и пищи, да, что Михаил Михайлович Жванецкий может просто записывать за некоторыми нашими деятелями власти. Это с одной стороны. Да, критиковать легче, это безусловно так. А с другой стороны, власть не может становиться самоцелью, власть должна, на мой взгляд, должна становиться инструментом. Да? Хочу ли я был неоднократно был депутатом местной власти в Одесском городском совете. Сегодня, как бы, конечно, уже смотришь более другими глазами, более широко смотришь на события в стране. Готов ли я идти в большую политику, как вы говорите, и заняться какими-то реальными серьезными задачами на уровне страны, думаю, что мне было бы интересно. Думаю, что и опыт уже соответствующий есть. Думаю, что видение есть, понимание есть. Думаю, что существует уже какой-то стратегический взгляд на будущее. Я возглавляю, значит, общественную организацию, это экспертная платформа «Национальная стратегия развития», «Национальная стратегия розвитку». Да? И это є проблема, одна из головних проблем країни, що немає національної стратегії розвитку країни. Ми постійно живемо, знаєте, в такому стані, як би дожити до зими. Або як би дожити до літа? Немає стратегічного погляду. Куди йдемо?
ну, в НАТО не йдемо, або йдемо, або ми йдемо, а там нас не хочуть брати. В Євросоюз це ж не просто шлях підписати якісь документи. Да? Для того, щоб будувати європейські цінності, їх можна будувати всередині країни. Для цього не треба нікуди йти. Да? Європу можна збудувати і сформувати тут на місці. Тому. Безумовно, я ж розумію, про що ви мене запитали. Безумовно, я буду приймати участь у майбутніх виборах. У всіх майбутніх виборах. Президентських, парламентських. Спочатку, як громадянин. Ну, ми ж з вами громадяни. Тобто, ми ж будемо з вами брати участь в всіх перегонах. А в якої якості, в якої команді, з ким, на яких цінностних засадах, ще, я думаю, є час, і десь через декілька місяців я безумовно визначусь, але поза політикою, поза політичними якимось подіями я безумовно не залишусь і буду приймати дуже активну участь. І до речі, головний, на мій погляд, одна із головних напрямків, які треба розвивати в країні, це те, з чого ми почали. Це розвиток місцевого самоврядування. Це фундамент, це основа. Це основа життя. Все, що там відбувається десь в центрі, це дуже гарна річ, але, ви ж правильно говорили, що є проблеми, які стосуються кожного окремого міста, селища, регіона. І тому продовження децентралізації, реальної децентралізації, коли регіональну владу треба обирати, а не призначати. Тому що це такий, знаєте, такий гібрид якийсь український. Ми говоримо про децентралізацію, про розвиток місцевого самоврядування з одного боку, а з іншого боку ми призначаємо керівників там районних та обласних державних адміністрацій. Це атавізм, це совковий атавізм. І якщо ми боремося там з совковим минулим, то треба починати боротися не з пам'ятниками, і не з історією, і не з традиціями, а треба починати боротися з системою влади. Тому якщо ми обираємо міських голів, то чому громада не має права обирати свою обласну, регіональну, районну владу? Коли ми це доб'ємося, а я виступаю активно за це вже багато-багато років, то це і буде означати, що от така реформа регіональної політики та місцевого самоврядування дійсно вже буде працювати потужно і так, як це повинно бути в будь-якій європейській державі. Скажіть, будь ласка, вам надходили вже пропозиції доєднатися до якоїсь потужної політичної сили і взяти з нею участь у прийдешніх виборах? Коротко, так, з яких не скажу, на сьогоднішній день я позапартийний. Плануєте так і залишатись? Ні, так не можна, напевно, залишатися, тому що ну, політична структуризація, безумовно, є. Так, в нас немає політичної культури, в нас немає політичних традицій, в нас 273 партії, це чудовищно. Це такого не може бути взагалі, такого немає ніде в світі. І це все якісь проекти, і ніякого відношення до реальної політичної партії немає. Але безумовно, я вже говорив про це, десь к вересню місяцю я визначусь і безумовно я буду будувати своє політичне майбутнє з командою єдинодумців, да, з якими ми розділяємо якісь цінності, якісь плани, якісь стратегічні погляди і таке інше. Як це буде відбуватися, яка це буде партія, як вона буде будуватися, формуватися, або може бути так, що я приєднаюсь до якоїсь існуючої партії, поживемо, побачимо, є якісь контакти, безумовно, є пропозиції, але поки я є ведучим власної програми, я поки є позапартійний, і так набагато чесніше, справедливіше перед телеглядачами, тому що вони повинні розуміти, що я не лобіюю, да, інтереси якоїсь окремої політичної сили, і тому в нас виходить такий, знаєте, відвертий діалог. Але так, коли настане час робити свій вибір, в тому числі політичний, я його зроблю, якщо запросите в гості, я приїду до вас і достатньо конкретно про це все розкажу. Поділюся з вами своїм виборем, своїм рішенням.
На жаль, наш ефірний час вже дійшов до кінця. Я дякую вам за цю цікаву розмову. Сподіваюсь, бачу вас не востаннє на Закарпатті. Приїжджайте сюди і просто відпочивати. Дуже дякую вам за запрошення. Дуже дякую вам за цікавий ефір. І ще раз хочу побажати і вам особисто, вашому місту, і чудовому вашому керівнику. Дуже хочу побажати вам щастя, розвитку, миру. Дуже хочу побажати, щоб Мукачево через там декілька років стало одним із центрів туризму нашої чудової країни. І хай вам щастить, як кажуть в Одесі. А ще, як кажуть в Одесі російською мовою, наші враги, коли спрашують, як діла, ми відповідаємо, вони не дождуться. Дякую вам. Нагадаю, гостем нашого ефіру був політичний та громадський діяч Дмитро Співак. Залишайтесь на телеканалі Sirius і до наступних зустрічей.